пугают, а вранье не боится. Пары соединяют, а им бы разъединиться. Багато чернігівських музикантів охоче виконують кавер-версії пісень знаних артистів. Однак небагато сміливців береться за Володимира Висоцького. Не всім це під силу. В день народження відомого автора-виконавця ми знайшли у Чернігові музичний колектив, учасники якого виросли на творах Висоцького. Соліст та ідейник гурту Андрій Дєрський і компанія розповів, співати пісні знаного поета не так і просто. Адже потрібно жити піснею, як це робив він. Мне нравятся его тексты, форма, манера. И ну, вообще, как бы, у Высоцкого есть все, что нужно простому человеку. Он был сам таким человеком, как есть простой человек. И даже в песне у него есть такая фраза: «Не лучше ли при жизни быть хорошим человеком, обычным человеком, простым, настоящим?» Пісні Володимира Висоцького захопили музиканта ще з дитинства. Тексти відомого поета здавалися Андрію життєво правдивими. Занимались спортом, на улицу выходили, играли в футбол, где-то там дрались, пацанячество, там опять же войнушки, там все эти вещи. Это все описывается, в принципе, и у Высоцкого. Где-то с похожей линии в моей жизни. Это, ну, у него было гораздо, наверное, сложнее, потому что как бы рано ушел, но многое сделал. Я думаю, мне кажется, мало таких людей, которые на сегодняшний день могут соперничать. Не соперничать, а даже, ну, я хотел сказать, превзойти. Было время! Было время, и цены снижали, и текли куда надо каналы, и в конце куда надо впадали. Чернігівський музикант пише і виконує власні пісні. Його композиції розповідають про життєві ситуації. Є і про рідний Чернігів. Саме такі соціальні пісні творив і Висоцький. Його тексти слухали та співали майже усі жителі Радянського Союзу. Люблять і пам'ятають поета і сьогодні. В юності слухав більш тяжелу музику Висоцького, як то взагалі, ну, не сприймав. Мені казали, що це для більш старшого покоління. Ну, а так со временем, если честно, так есть и много чего интересного у Высоцкого. Или мышление, наверное, поменялось немного. Я слышала о нем, знаю, что певец, там, как бы, актер. Вот. Ну, после последнего фильма, который выходил несколько лет назад, там, Высоцкий. Вот, я его посмотрела, действительно, о нем немножко узнала. Насчет песен. Да многие нравятся. Практически все. Они искренние, от души он всегда пел. Ну, что сказать, человек гениальный и талантливый. Вот для меня очень символично, сегодня мой день, Татьянин день. Вот, и я всегда как-то праздновала и день Высоцкого, и вообще я его очень-очень любила. Для меня его смерть была просто шоком, если честно. Владимир Семенович для меня это символ. 25 січня актору, співаку і поету Володимиру Висоцькому виповнилося б 79 років. За життя він написав близько 700 пісень і віршів, з якими гастролював у СРСР та за кордоном. Особливо Висоцький прославився виконанням своїх авторських пісень під акустичну гітару. Я не люблю насилие и бессилие, вот только жаль распятого Христа.